У грудні 2012 року стартував всеукраїнський конкурс «Учитель року 2013». У цьому навчальному році визначатимуть найкращих педагогів з фізики, інформатики, музичного мистецтва, а також з французької та російської мов. Традиційно конкурс проводять у три тури. Після проведення районних і міських етапів членами журі було визначено вісімку кращих вчителів у кожній номінації. Вони брали участь у другому етапі конкурсу, який проходив на базі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Якщо говорити про мету, з якою проводиться цей конкурс, справа в тому, що в нас в області є 16,5 тисяч педагогічних працівників, і кожен з них має свій талант, має свою систему роботи, має свій досвід роботи. І ось цей конкурс якраз має на меті відзнайти, вишукати оцей досвід, поширити його і дати можливість використовувати його в своїй роботі іншим педагогічним працівникам. Під час проведення другого етапу конкурсанти виконували тестові завдання з фаху та методики викладання відповідних навчальних дисциплін, проходили співбесіду, під час рольової гри ділились цікавими педагогічними знахідками, представляли нестандартні форми роботи, методичні розробки. Учасники готують зараз письмові завдання, потім вони, включаючи тестові завдання, потім проходять співбесіду. Співбесіда теж передбачає презентацію учасників власного досвіду, власних педагогічних здобутків. Ось. І ще одне завдання передбачає складання так званого есе, ось, яке є таким творчим завданням. Ось. Ну, ось в такому плані наша робота сьогодні відбувається. Цього року номінація «Російська мова» заявлена перша, і відповідно, що виникають відповідно до нашого регіону, то так як діти вивчають російську мову не як предмет, а факультативно, за бажанням, то відповідно специфіка цієї номінації дуже важко підібрати і організувати конкурси в районах і на обласному рівні. У нас творчі, гарні вчителі. Будемо сподіватися, що у нас будуть гарні, високі, яскраві результати. І ми знайдемо зірочку в номінації «Російська мова і література». Конкурс «Вчитель року» саме в номінації «Інформатика», він є одним з найцікавіших, бо неймовірні можливості тої техніки, які не бачимо ми в повсякденному житті, ми можемо побачити і використати навіть у своїй подальшій роботі. Ми також вчимося у наших переможців, які сьогодні між собою змагаються бути найкращими та достойно представити Рівненську область на заключному третьому етапі. Для освітян Рівненщини конкурс «Вчитель року» – це і конкурс професійної майстерності серед творчих особистостей, і можливість перевірити власні сили, і, звичайно, почерпнути досвіду у колег, які вміють творчо будувати навчально-виховний процес. Дехто з педагогів краю не вперше бере участь у такому заході. Я був переможцем міського та обласного конкурсу і фіналістом всеукраїнського етапу даного конкурсу. Що спонукало мене взяти участь вдруге? Ну, можливо, я ще не награвся, можливо, я ще не в повній мірі себе реалізував. Ну і в будь-якому випадку конкурс – це змагання, конкурс – це виклик. Виклик собі, виклик своїм колегам, яких ми глибоко поважаємо, але завжди змагаємося. Конкурс – це можливість показати свій досвід роботи, презентувати свої цікаві аспекти роботи. Конкурс – це змагання, в першу чергу, особистостей. Неординарних, нерядових, які є зірками на певному місцевому рівні, але яких ми б хотіли б, які б хотіли б себе зреалізувати на більш такому високому рівні, як обласний і всеукраїнський. За результатами другого етапу в кожній номінації вже визначено по 4 учасники, які представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському рівні. Заключний тур конкурсу з інформатики буде проведено у Краснограді Харківської області, з фізики у Кривому Розі, музичного мистецтва у Луцьку. Найкращих педагогів країни з французької та російської мов визначатимуть у Житомирі та Мелітополі. А поки що члени журі безпосередньо на місцях ознайомлюються з системою роботи вчителів, які стали лауреатами. Урок веде письменник.
Саме такі уроки, на яких можна глибше ознайомитись з літературою рідного краю, для багатьох вчителів та вихованців області стають традиційними. Адже це нагода більше дізнатись про життя і творчість рівненських поетів, письменників, безпосередньо із їхніх уст почути ліричне слово, ознайомитись з новими добірками. Є такий урок «Література рідного краю» в школі, але, на жаль, тільки 2 години на рік відводиться цьому урокові. Звичайно, нам би хотілося більше спілкуватись, щоб і нашу творчість знали, і водночас ставимо перед собою таку мету – доносити любов до книги, не тільки до нашої, а взагалі до української книги, до українського слова, щоб звернути увагу на те, що сучасне суспільство потребує саме такої уваги, оскільки воно настільки приникло до екранів зараз, до комп'ютерів, до телевізорів, і книга ніби відійшла на другий план. А між тим, саме книга – це є рушій суспільства, є рушій прогресу, і саме вона визначає, власне, і ступінь розвитку суспільства. У якому віці написали перші художні рядки? Чому доводиться захищати українську мову? Та як важко нині видати власну книжку? Про це, зокрема, розповідали літератори Рівненщини у школах Гощанського району в рамках проєкту «Урок веде письменник». Проєкт було започатковано 4 роки тому активістами обласної організації Національної спілки письменників України. Спочатку по сільських школах вони їздили за власний кошт, а віднедавна проєкт підтримала обласна влада. Перший цього року письменницький десант висадився у школі села Бугрин. Там на літераторів чекали 2 слухацькі аудиторії з учнів старших і молодших класів. Автор понад 3 десятків книжок, письменник Євген Шмургун, зустрівся з наймолодшими школярами. Якщо будете бачити десь у бібліотеці в себе, у вас же є бібліотека, в ліцеї має бути так. Якщо ви будете читати, що написано десь зверху Євген Шмургун, будете знати, що то книжка отого діда, який приїжджав до вас і намагався щось вам сказати про літературу. Чому я так кажу? Бо в мене книжок багато. Ще ваші вчителі мене вчили в школі. Вихованці школи з цікавістю слухали гостей, які читали вірші, ділились деякими секретами творчості, життєвими спогадами. Микола Пшеничний розповів про свої подорожі казахським степом, де перебував у засланні Тарас Шевченко. Микола Береза згадав про свою зустріч з Ліною Костенко у Корицькому монастирі. Національно піднесений виступ Степана Бабія замінили гуморески Юрія Берези. Мені дуже сподобалася зустріч, але, напевно, це мрія кожного учня – побачити письменників рідного краю на власні очі. І мені запам'ятались ті їхні враження. Наприклад, найбільше мені сподобалось Миколи Пшеничного розповідь. От, наприклад, мені сподобалось дуже те, як вони висловлюють свої думки і передають якби все, що на думці, в те в слові. Мені подобається те, як вони можуть вільно спілкуватися з нами, і вони легко доступні їхні твори для нас. Вони висвітлюють всі болючі проблеми, всі такі негативні якісь риси нашого суспільства. І це можуть показати як і таким смішним словом, і серйозно можуть розказати. Мені дуже сподобалася зустріч. Я, наприклад, спам'ятаю це на все життя. Розповідали учням і про обласний літературний конкурс для школярів «Перло многоцінне». Виявляється, що чимало бугринських дітей пробують сили у літературі. Щоправда, соромляться у цьому зізнатися. Думаю, що комусь вони не сподобаються, але, на мою думку, вони мені подобаються. Я їх пишу від душі. А найбільше мені подобається писати про природу, тому що там природу потрібно берегти і шанувати теж. Я теж шаную природу і пишу більшість про природу. У майбутньому такі виїзди за підтримки обласної влади письменники Рівненщини планують зробити постійними. А на згадку про свій візит вони подарували шкільній бібліотеці збірки творів з автографами. Онлайн-урок чи консультація педагога віднині не проблема для учнів Добровицького навчально-виховного комплексу. Середню освіту сьогодні тут здобуває понад 500 найкращих учнів. Одна з них – 11-класниця Іванка Дубінець. Вона вже точно знає, що в майбутньому хоче стати лікарем. Але все ж цьогоріч вирішила здійснити давню мрію і вступила до лав Рівненської малої академії наук на секцію журналістики. Зараз досліджує періодичну пресу Добровицького району 1940-2000 років. Зараз я вже встигла певним чином спілкуватися з людьми, які займаються саме у секції журналістика, і вони мені дали певні поради. Це дуже зручно через те, що не завжди ми маємо можливість поїхати в Рівне і щоб поспілкуватися.
Новий вебзал у Дубровиці – це відремонтований і обладнаний телевізором та вебкамерою колишній кабінет англійської мови. Після офіційного відкриття можливості вебзалу продемонстрували усім гостям, провівши так званий вебінар з керівництвом Рівненської малої академії наук. Окрім обдарованої молоді, користь від Дубровицького вебзалу матимуть і інші учні, зокрема з особливими потребами, і не лише цього, а й сусіднього Сарненського району. Ми сьогодні показали тільки зразок вебінару, а будуть використовуватися повноцінні семінари, будуть проводитися, відеоуроки, онлайн-трансляції, але вебзалу буде використовуватися не тільки в межах нашого навчального закладу, а і в межах інтересах району. Облаштували цей зал в рамках обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Дубровицький район став одним з 8 районів-переможців минулого року. З фонду проєкту ліцею виділили 32 тисячі гривень, ще 18 тисяч віднайшли в районі і 5 тисяч дала місцева громадська організація. Загалом на подібні проєкти з обласної казни у 2012-му було виділено 250 тисяч гривень. Цей проєкт все коштує 55 тисяч. То це що, це багато? То це багато, щоб в кожному районі можна зробити оцей проєкт і працювати в цьому напрямку. Та їх треба 10, щоб в кожному районі було. Для чого тоді ми всі працюємо? Для чого влада сьогодні є в державі, а вона для того є, щоб от сприяти у цьому, щоб ці діти могли вчитися? Всеукраїнські, обласні, пісенні, поетичні фестивалі та конкурси, фотовиставки, творчі вечори – таким є життя вихованців мистецького літературного клубу «Крок», який діє при Рівненському міському територіальному центрі медико-соціального обслуговування та реабілітації інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. Сюди приходять дітки 4-річного віку і продовжують відвідувати заняття, навіть уже ставши дорослими та створивши власні сім'ї. У нас приходять діти, коли вперше. Вони, ну не то, що вони не вміють танцювати чи співати, вони навіть не можуть повернутися гарно. Вони бояться зробити якийсь перший крок свій зробити. Ну, про те, щоб співати, то взагалі ми там ще там щось ми таке підніс собі і питаємося ці перші звуки. Ми... Ну, проходить рік, проходить два, і у нас вже з'являються свої солісти, свої танцори, свої письменники-поети. За 20 років існування для вихованців клуб став великою дружною сім'єю. Другою домівкою, де тебе вислухають, дадуть слушну пораду, допоможуть адаптуватись до життя, стати розкутішим, віднайти друзів. А також зробити перші кроки у певному виді мистецтва – музиці, образотворчому мистецтві, хореографії. Багатьом нині відомі імена вихованців клубу, фотохудожника, члена Національної спілки фотохудожників України Олександра Майструка, поетеси Юлії Костюкевич, неодноразового чемпіона з бальних танців Івана Сівака. І це ще не весь перелік відомих кроківців, які зуміли кинути виклик долі і піднятися до вершини мистецького Олімпу. Такі перші концерти, коли я прийшла, то, ну, наприклад, там діти розказали один-два вірша, заспівали там пісню, наприклад, а все остальне ми запрошували. Артисти, міські ансамблі дитячі, тому що, ну, своїми силами ми не могли ще показати такого концерту. Ну, рік від року ми зростали, і тепер ми показуємо на час 20 концерт. Тільки своїми силами. Ми вже нікого не запрошуємо. Ми запрошуємо гостей, але вони сидять в залі і дивляться на нас. 3 роки назад ми стали відвідувати цей реабілітаційний центр в зв'язку з станом здоров'я нашої дитини. Ну, хочу сказати, що для початку це була дуже кропітка праця, щоденні реабілітаційні різні заходи. І цей реабілітаційний центр дійсно дуже допоміг заняття фізичної реабілітації, заняття логопеда, для того, щоб наша дитина могла рости і розвиватися, і адаптуватися на теперішній момент в нашому суспільстві. Що мені подобається? Ставиться до них як до дорослих, до здорових дітей. Немає нюансів, що ти не можеш, ти не вчиш. Ти просто не вчиш. І дитина вдома займається, сюди приходить, ноти вчить, грає по нотах на фортепіано. Не все виходить так, як би хотілося мені, але дякуючи Тамарі Федорівні, ми багато чого досягаємо.
Літературно-мистецькому клубі «Крок» займається майже 60 дітей-інвалідів. Результати, яких досягають дітки, це наслідок тривалої та кропіткої роботи і педагогів, і батьків, які докладають чимало зусиль для духовного розвитку, реабілітації юних артистів. Ще допомагає і власний досвід деяких педагогів, які свого часу теж були вихованцями «Кроку», як от у Юлія Костюкевич, яка з раннього віку почала писати вірші, має вже 3 поетичні збірки і готується поповнити ряди Національної спілки письменників України. Ми тут граємо, ми тут різними взагалі ігровими методами розвиваємо їхню фантазію, їхню уяву, їхню пам'ять, власне. Мені захотілося, власне, передати мої знання і мої, якби, враження іншим дітям. І через це я, власне, веду заняття. Тут заняття. Раз-два місяці ми робимо якби таку виставку невеличку в нас в центрі, власне, з цими малюнками, з цими іграми, власне, які нам найбільше сподобались. Показувати, чого досягли дітки. Я хожу в чай-клуб рік. Що ти сьогодні малюєш? Що ти? Я сьогодні малювала радісний день. Які ти фарби використовуєш? Я жовті, голубі, красні, зелені. А що ти найбільше любиш малювати? Я найбільше люблю малювати машини. Малювала дерева, сонце, небо. А чому? Траву, траву, сердечко і зорі. То це який день тебе? Радісний день? Так. Діти наші особливі, і вони потребують особливої уваги, і не безліже більше, мабуть, навіть не стільки там от фізична реабілітація, хоча це теж дуже важлива частина, скільки духовна і психічна реабілітація. І саме студія «Крок», в яку ми потрапили, а ми вже її відвідуємо 2 роки, оскільки дитина все-таки маленька, їй 6 років зараз, от, то вона дійсно дає можливість знайти дитині друзів, реабілітуватися соціально, вміти робити все те, що роблять всі інші діти – співати, танцювати, спілкуватися. І тут вона дійсно отримує цю особливу увагу педагогів, які з нею працюють. Залюбки діти відвідують і заняття з музики, де опановують музичну грамоту, співають пісень. Деякі навіть вчаться грати на музичних інструментах, як от Настя Антонюк, яка з 1-го року життя знаходиться на лікуванні у центрі, а у клубі займається вже 6 років. Коли їй було 5 років, дитина: «Вау, мам, я також хочу виступати». Підійшли до Тамари Федорівни, сказала: «Задоволенням, приводьте, будемо пробувати». Знаєте, боялася, оскільки в дитини ДЦП, боялася те, впаде на сцені, не зможе. Але після 1-го концерту, що Настя моя, що я, отримали величезне задоволення, бо дитина дійсно виступала. Знаєте, здається, з таким діагнозом ніхто не хоче брати, ніхто не хоче... Ну, брати на себе відповідальність, втратить рівновагу, впаде, всяке може бути. А Тамара Федорівна сказала: буду триматися, вона виступить, що значить впаде? Ще й заставили її, вони співали пісню, ще й танцювати, що там вона обходила, ну, трошки прикульвуючи, але знаєте, це було щастя. Це було таке щастя дитини. Мама, я виступаю. Мама, я виступаю. Після того ходимо сюди регулярно. Не все вдається. Танцювати нас не дуже вдається, але вона пробує, вона вдома займається. Це для неї величезний поштовх. Лисичко, я сестричко, лисичко. Які радісні обличчя діток під час занять у танцювальному класі? Адже вони самі, без сторонньої допомоги, танцюють, в міру можливостей виконують ритмічні рухи, повторюючи за хореографом.
себе знаходять тут потім. Вони можуть потім адаптуватися. Коли вже виростають, вони сміливіші, вони небоязливі. Вони вже знають, чим вони можуть пишатися, своїми талантами, вони можуть пишатися своїми досягненнями. Тобто вони вже не себе почувають досить вільно. Вони малюють, у нас з ними тренінги дуже цікаві, ігри. Тобто вона їх навчає, як свої, як можна висловлюватися. І навіть перші спроби написання віршів вони тут вчать. Потім в мене навчаємося музичну грамоту, вони вже знають ноти. Діти у нас, які ходять до мене на такі арт-терапія, тобто вони ходять не тільки, коли у нас от засідання клубу, вони ходять на протязі тижня, в них є свій час, вони приходять, тобто у нас вже є діти, які грають на фортепіано. Ця Настя Антонюк, наприклад, вже в неї перші спроби є. Каріна Качуровська, у нас вже перші спроби. Тобто ми вчаємо музичну грамоту, ми навчаємося грати на інструментах, ми навчаємося співати, потім ми йдемо в танцювальний клас. Там ми танцюємо, підтанцьовки робимо, робимо музичні композиції цілі, але ми вже доросли до того, що ми вже можемо ставити, у нас, наприклад, є така інсценівка вистави «Шельменко-Денщик», яка йде на протязі 40 хвилин, тобто це не 5 і не 10. Де все разом у нас такий получився такий комплекс, що там вони і танцюють, і співають, і грають, як актори. Тут у клубі кожен кроківець може реалізувати себе сповна, зростати творчо. І підтвердженням цьому є активна концертна діяльність вихованців клубу, участь у різноманітних мистецьких акціях міських, обласних та всеукраїнських. У всіх конкурсах, які в місті проводяться, ми приймаємо активну участь в області і навіть в Україні. От буквально ми в грудні місяці їздили в Київ, ми стали переможцями всеукраїнського фестивалю «Барви життя», де діти наші співали і танцювали. Але ще й їздили, які показували, наприклад, у нас є в клубі діти, які вони не танцюють, не співають, тому що вони лежачі діти, не ходячі, але вони також талановиті. Вони роблять з бісера поробки, вишивають дуже гарно, малюють. І їх роботи теж відправляються в Київ чи на область. Всі приймають участь. І так само у всіх, які у нас тільки були фестивалі, у нас кругом ми нагороджуємо, у нас більше всіх. Завжди нагород. Реабілітаційний центр дуже допомагає. Ми ходимо на лікування сюди. Навіть зараз оце ми пройшли курс лікування. І масажі, і розтяжки, все воно допомагає дитині окрепнути, допомагає більше стати на ноги, впевненіше себе почувати. А самі заняття в кроці дають їй відчути себе такою, як всіх. Нічим не гірше. А навіть краще. Вона відчуває себе артисткою. Відповідно, вже, наприклад, на концерти приходять Настяні однокласники. І знаєте, така в них: о, Настя співає, о, Настя танцює. І Настя почуває себе щасливою від того, що вона себе реалізує. Перші концерти, які ми починали, ми могли лише тільки вийти на сцену. Потім ми брали участь лише там в одному чи в двох номерах. Тепер моя Наталка вже є такий повноцінний член клубу, яка повністю бере участь в усьому концерті і танцює, і співає, і вірші розповідає. Ну, для мене це, мабуть, як для мами, це найвище щастя.